Дорожньо-транспортна пригода трапилася у Львові 20 квітня близько 19 години. Водій автомобіля «Форд», уникаючи зіткнення з іншим автомобілем, виїхав на тротуар, де здійснив наїзд на пішохода, а саме 55-річну жінку. За інформацією з клінічної лікарні швидкої допомоги, жінка отримала травму лівої кінцівки та забій суглобу. Від госпіталізації відмовилася. Не впоравшись з керуванням, з'їхав з моста та перекинувся. Саме так невдало завершився день у 39-річного чоловіка. Автопригода відбулася в селі Тартаків. Внаслідок пригоди автомобіль зазнав значних ушкоджень, а водій опинився в пастці. Рятувальники з допомогою спецобладнання деблокували потерпілого з автомобіля та передали працівникам швидкої медичної допомоги. В чоловіка діагностували ушкодження різного ступеня важкості. Події обставини з'ясовуються. Їзда нетверезого скутериста могла завершитися трагічно. Рухаючись поблизу населеного пункту Ресна Руська, 57-річний скутерист раптово впав з двохколісного транспортного засобу на проїжджу частину. Очевидцем того став водій мерседеса, котрий проїжджав повз. Те, що відбулося, потрапило в об'єктив відеореєстратора. Водій легковика викликав поліцію до місця пригоди. У скутериста патрульні виявили ознаки алкосп'яніння. Прилад Драгер показав результат 2,11 проміли. На чоловіка складено 2 протоколи. Попереду суд. Близько 30 хвилин вогнеборці боролися з вогнем у закинутій будівлі в місті Миколаєві. На місце пожежі було направлено надзвичайників Державної пожежно-рятувальної частини міста Миколаїв. Вогнем знищено дах площею 50 квадратних метрів та перекриття площею 40 квадратних метрів. До ліквідації займання залучалася одна одиниця спецтехніки та троє чоловік особового складу. На автодорозі біля населеного пункту Чишки відбулася дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля «Шкода» та пасажирського автобуса, який рухався по маршруту Львів-Чишки. Як вдалося встановити згодом, будучи на підпитку, легковиком керував 48-річний мешканець Зимної Води. Під час дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав. На керманича складено адмінматеріали. Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, та керування транспортним засобом, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння.